Пан Віталію питає, доброго дня, Олександр. Підскажіть, будь ласка, чи потрібен фундамент під перегородки з'єднувати арматуру з основним фундаментом будинку? Будинок зведений в цьому році. Перегородки з газоблоку? Дякую. Пан Віталію, на жаль, я не знаю всієї вашої ситуації, тому я надам вам загальну інформацію, але я сподіваюся, що вона дозволить вам прийняти рішення остаточно. Добре? Значить, в будівництві є декілька підходів до формування перегородок. Декілька, ну, давайте перший, самий розповсюджений це пали по ґрунту. Значить, наприклад, у нас є якийсь там фундамент, немає значення, да, у нас є стіни. І далі нам треба зробити перегородки. Класична схема по ґрунту це коли ми робимо чернову стяжку. Дехто робить армовану, ми не робимо армованою. Багато років ми не робимо, не армуємо. Далі йде параізоляція, і потім на параізоляцію визводяться перегородки. На цьому каналі є коротеньке відео, де я показую результати досліджень. І от результати досліджень показують, що найкраще з'єднання перегородки з стінами це через штрабу. Тобто, коли ми дивимося зверху, ми маємо штрабу і от сюди заходить перегородка. Або ви перегородку робите одразу, коли кладете стіни, ви і робите перев'язку стін і робите перегородки. Просто що хлопцям це не завжди, не, не завжди зручно. Тому що вони заважають потім ходити, носити матеріал там і так далі. Тому дехто робить це потім. Варіант, коли закладаються анкерні пластини або цвяхі там, і потім примикається перегородка, ну, воно теж тримає, але все ж таки воно має гірше з'єднання. Все ж таки, коли у нас перев'язка повноцінна або часткова, жорсткість, вона краще. Стійкість перегородки краще, так скажемо. І ось виходить так, чому я про це розповідаю? Справа у тому, що в палах по ґрунту найголовніше це ущільнення основи. Тобто, якщо ви основу ущільнили, нормально ущільнили трамбовками, пошарова, черновая стяжка, вона не просідає. Не просідає, вона витримує навантаження. Якщо у вас тяжка ця має товщину, наприклад, 100-120 мм і вона армована, ну, тоді нічого додаткового не треба. Якщо це просто тощий бетон без армування, в такому випадку під перегородки робиться додаткове утовщення, в котрому втоплюються 2-3 стрижня арматури або вкладається сітка. Далі йде гідроізоляція і ставиться перегородка. Оце виконує роль фундаменту стрічка на опрузьій основі. І в, то, в цьому випадку арматура фундамент, не забивається. Не забивається, тому що немає сенсу. Розумієте? Чому? Ну, от дивіться, якщо е, вийшло так, що хлопці зробили халтурно. Погано ущільнений ґрунт. В результаті ми повинні розглядати, що у нас під гідроізоляцію пустота. Бо ґрунт просів нижче. І в такому випадку, от цей фундамент треба розраховувати як балка, котра лежить на двох опорах. Розумієте? А у неї маленька висота. Вона не проходить по жорсткості. Просто не проходить по жорсткості. Тому. А вона прогибається. Якщо ґрунт дає усадку, цей фундамент тупо прогибається. І не має значення. Забили ви арматуру або не забили ви арматуру, воно все одно просяде. Просто якщо ви арматуру не забили, тріщини будуть вертикальні. Якщо ви арматуру забили, тріщини будуть кліновідні. Все, але воно все одно не буде стояти. Воно все одно трісне, воно все одно буде руйнуватися. Зрозуміло. Тому найголовніше, що ви робите, це гарно ущільнюєте основу. Якщо вона ущільнена, проблеми не буде. В незалежності від того, забили ви арматуру чи не забили. Ми не забиваємо. Ми просто ущільнюємо основу. Все. <свистач> Іноді я на одному об'єкті зустрічав, коли сітку клали прямо під перегородку. Ну, це не найкращий mm. варіант, але якщо, наприклад, зробили стяжку і не зробили армування або поміняли планування, тому що, звісно, ці фундаменти ви будете робити під планування. Ну десь треба змістити стінку. Ну, ви вже ж не переробите, бо стяжка зроблена. Ну тоді от можна додатково покласти арматуру під перегородку в Рощині. Щоб вона була або сітку покласти додатково Такий варіант. Зрозуміло, да якщо замовник не довіряє своєму підряднику і боїться, що грунт погано ущільнили. І він каже: Хлопці, ви класні, да Ну давайте ми з вами все ж таки зробимо тут залізобетонну балку, закинемо арматуру да Розрахуємо балку так, щоб вона тримала вашу перегородку, от тобто вона буде мати висоту в залежності від прольоту там 15, 20, 30 см, ми її заармуємо як балку повноцінну, і вона буде тримати перегородку. ну Може бути такий варіант, може бути. Такий підхід може бути. Я вам зараз намалюю іншу ситуацію. Якщо ви ісходите із того, що, основання погано ущільнили, ви зробили оцю балку, гідроізоляція, поставили перегородку. А скажіть мені, будь ласка, якщо зліва, справа ґрунт просяде, а що буде з вашою стяжкою? А? Так, вона впаде. Ну, добре, перегородки вистояли. Ну, всі підлоги з теплими полами, з каналізацією, з трубами, все пообривалося. Все попрогибалося, потріскалося, попадало. Все. Кому легше від цього? Нікому. Тобто вам все одно треба буде ущільнювати основу. Якщо у вас є гроші на те, щоб ущільнити основу і зробити ці балки, ну добре, робіть. А що буде, коли ви поміняєте планування? Все, бетон вже застиг. На хіманкера, так, можна вклеїти, але в такому випадку, якщо у нас з вами ось тут. Буде монтажний стик, там буде завжди да, то всі, все вертикальне навантаження лягає на арматуру, на зріз. І якщо бетон недостатньо міцний, у вас отут буде руйнуватися бетон при великому навантаженні. От. Е, тому е, прийдеться все одно штрабити стіну, щоб все-таки бетон зайшов в тіло фундаменту там, і так далі. Як бачите, е, Найкращий варіант ущільнити основу. Все, це найкращий варіант. Ну, так, якщо вам буде легше, краще спатися і ви хочете забити арматуру там, або ще щось робити, ну, робіть, робіть. Але якщо основа не ущільнена, на жаль, на жаль, на жаль.